Пан Ярослав живе у Великих Лучках, але по декілька разів на день проїздить цим перехрестям у районі Паланок. Каже, обурений тим, що на організацію руху тут ніхто не звертає увагу, бо місяць тому тут забули включити світлофор, а наразі його через ремонтні роботи взагалі зняли. Будують кільцеву розв'язку. Та так роботу не організовують, переконаний пан Ярослав. Я архітектор. У нас є розділ, називається «Проект організації будівництва», де ми малюємо, де складуються матеріали, де повинен стояти кран, де повинна стояти огорожа, яка безпека. Мені здається, коли це робить такий проект, має бути проект організації будівництва цього кільця. Розумієте, зараз ми не маємо нічого. Як ходити пішоходам, переходити, світлофора вже нема. Ну, є просто головна дорога, самоорганізація водіїв, слава Богу, ми не рогати один другого пропускаємо. Поліція відсторонилася взагалі, вона не розуміла, що від неї вимагають. Аби привернути увагу до цього перехрестя, чоловік навіть звертався до поліції. Терпів довго, позвонив на 102 прошлий тиждень. Відзвонився пан, сказав, яка проблема. Кажу, слухайте, тут колапс, приведіть патрульну машину, хай допомагає фурам, мадярам, німцям, львів'янам, які їздять на Косино, на Берегу, бо тут дуже складно. Та зважаючи на те, що ні поліції, ні регулювальника тут нема, виходить, що на запит пана Ярослава ніхто не відреагував. Більше того, зникли з поля зору і дорожники, які мали працювати тут над будівництвом кільцевої розв'язки. Їх, каже пан Ярослав, останній раз бачив 3 дні тому. Чому не роблять ці роботи взагалі? Чому зупинка? В чому? Хто проєктує? Для кільцевої розв'язки тут мають розширити дорогу. Роботи розпочали, але активними їх важко назвати. 2 година буднього дня, а на місці жодного робітника. Активніше просуваються роботи на Бергівській об'їзні, тут повним ходом ідуть ремонтні роботи. Про стан цієї дороги, яку назвали найгіршою об'їзною в області, телеканал М-студіо знімав не один сюжет. Звертались наші журналісти до голови ОДА Ігоря Бондаренка звернути увагу на цей шлях. Наразі ж, попри тимчасові незручності, водії радіють тому, що цю дорогу, якою вже і поза шляховиком проїхати було важко, нарешті відремонтують і покриють новим асфальтом. Тут роблять, тут нормально, вже хоч можеш пройти маленько. Кажуть, головне, аби роботи провели якісно, бо в іншому випадку, зважаючи на завантаженість дороги та велику кількість фур, вона знову розлізеться та потребуватиме ремонту. Ну а поки асфальтне покриття будуть відновлювати, на водіїв чекають щоденні затори. Стабільно кожного дня 40 хвилин треба стояти по дорозі туди і хвилин 40 по дорозі обратно. Іншого варіанту добратися до роботи немає, тому що якщо об'їжджати через ціле місто, ті самі 40 хвилин буде. Відповідно, краще постояти, ніж просто їздити. Ну а тим, хто не хоче стояти в заторах, водії заздалегідь радять шукати інші варіанти об'їзду.